В другу суботу червня традиційно любителі першої ягоди суниці, поціновувачів української пісні, спортивно-розважальних заходів зібрало обласне свято «Віншуємо суницю, першу ягоду царицю», яке є візитівкою села Малий Самбір Попівської сільської ради. Щоб створити неймовірно веселу, приємну атмосферу свята для всіх вікових категорій, активно долучились працівники сільської ради, Сумської дослідної станції садівництва ІС НААН, комунального закладу Центру культури, дозвілля та спорту Попівської сільської ради. Всім привіт! Здоровенькі були! Нарешті я до вас дісталася. А дорога, виявляється, і не простою ж була. Я із Шевченкового та з Гирявки. Ви ж знаєте. Та я ще й не сама прийшла, а сусідку десь із собою привела. Сусідка супермодна, супермодель. Отак селфі-палку виставить і крутиться. Ну прямо модель. Правда, відстала там десь кілометрів на два. Ну нічого, доки вона добереться, так я теж тут скрізь роблю. Температуру поміряю. На всяк випадок. А ще я дивилася програму свята. Ох, і свято буде веселе, сучасне, спортивне. Я й костюмчик собі такий гарненький прикупила. Сонечка тут, сонечка на бріджах. Супер! А коли будуть спортивні змагання, так я думаю, чоловіки бігатимуть не за м'ячем, а за мною. Ой, а я вже бачу, і моя сусідка наближається. Де ж це вона затрималася так довго? Ай, де, де, бачу. Сусідонько, що? А що це ти тут красуєшся? Теж мені сонечка знайшлася. Я сьогодні обов'язково стану царицею свята. Справжньою царицею суницею. Ось як викину свої фотки в Фейсбук. Як наберу лайків, усі жіночки луснуть від заздрощів. А я на фото з поважними гостями в модному прикиді. Супер! Та який там модний прикид? От у мене, наприклад, 36,6. І вам усім такої температури бажаю. Та ну перестань фоткати, господи. Давай уже свято розпочинати. Яка там супер ти сонечка? Тут он бачиш, скільки таких красунь. І всі будуть у Фейсбуці. Супер сонечки. А ми з тобою давай починати урочисту частину. Так, вставай рівненько, кидай ту селфі-палку. Ось, ось так. І розпочинай урочисту частину. Шановні гості, учасники свята, дорослі і малі, приїжджі і місцеві, щиро вітаємо всіх. І свято суниці, ягоди цариці, урочисто відкриваємо. Вітаємо присутніх на святі почесних гостей і запрошуємо на цю сцену Анатолія Боярчука, Попівського сільського голову. Віктора Бика, голову Конотопської районної ради. В'ячеслава Філюва, заслуженого працівника сільського господарства, кандидата сільськогосподарських наук, директора Сумської дослідницької станції садівництва, господаря свята. Преосвященнішого єпископа Романа, керуючого Конотопською єпархією. Україна багата своїми традиціями. В українців заведено кожну справу розпочинати молитвою з Господнім благословенням. До слова запрошуємо Преосвященнішого єпископа Романа.
за наші труди, за нашу любов до землі, до ближнього, до праці. Ми сьогодні зібралися, щоб чуть-чуть повеселитися. Але всяке діло починається з молитви. А тим паче це свято Суниці. І ми зараз освятимо цю ягоду, щоб воно вам було в користь. І щоб ми це свято сьогодні гарно відсвяткували і з радістю поверталися в свої домівки, в свої сім'ї. Амінь. Благословляється і освящається в ягодосі, благодаті Пресвятого Духа. По укріпленню води сіє священного ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З вітальним словом до вас звертається Анатолій Боярчук. Доброго дня, шановні мешканці прекрасного мальовничого села Малий Самбір, гості. Дуже приємно черговий раз з вами зустрічатися в червні місяці в прекрасному населеному пункті на чудовому такому святі – святі Ягоди Суниці. Гарно вам всім відпочити, насолодитись всім клубничкою і всім другим, що тут сьогодні є для вас підготовлено, зроблено. Здоров'я, щастя, радості, миру, добра, всього самого найкращого, гарного відпочинку. Вагомий внесок у соціально-економічний розвиток населених пунктів Попівської сільської ради подякою Попівського сільського голови нагороджується Тетяна Тихонівна Федоренко, директор товариства «Біолат». Грамоту отримують представники товариства «Біолат». «Біолат» на чолі з генеральним директором Федоренко Тетяною Тихонівною приєднуються до святкування і привітань. Бажаємо організаторам свята щедрих врожаїв, а всім присутнім міцного здоров'я, гарного настрою та відпочинку. І хочемо до вашої смачної полунички вручити наш запашний каравай. Участь у підготовці і проведенні свята віншуємо Суницю, першу ягоду царицю. Подякую Попівського сільського голови нагороджується Ніна Миколаївна Гавро, староста села Малий Самбір. За активну громадську діяльність та вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Попівської територіальної громади грамотою Попівського сільського голови нагороджується В'ячеслав Васильович Фільов, директор Сумської дослідної станції садівництва Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Вітального слова запрошується Віктор Бих. Дорогі мешканці Малого Самбуру, шановні гості, учасники свята, від себе особисто, від всього депутатського корпусу Конотопської районної ради я вітаю вас із святом Суниці. Хочу подякувати усім причетним до започаткування цього свята за організацію. Сьогодні я на цьому святі перший раз і говорю вам відверто, приємно шокований. Шановні мої, вітаю вас ще раз зі всім святом, бажаю вам всім міцного козацького здоров'я, активного довголіття, завжди мирного неба. Відпочивайте. Все це зроблено для вас. Будьте здорові і щасливі. Ще раз вас всіх зі святом. За сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, високу професійну майстерність та з нагоди свята віншуємо Суницю, першу ягоду царицю, грамотою голови Конотопської районної ради нагороджується Наталія Миколаївна Шевченко, технік сільської дослідної станції садівництва Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. За сумлінну працю, високий професіоналізм, та з нагоди свята віншуємо Суницю, першу ягоду царицю, грамотою голови Конотопської районної ради нагороджується Микола Миколайович Назаренко, завідувач господарства агрофірми «Обрій».
станції садівництва Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Дякуємо, Віктор Михайлович. Слово має господар свята В'ячеслав Фільов. Мені приємно, я просто як господарю, як жителю цього села, зустрічати стільки щасливих облич, бачити вас красивими, гарними. І це в моєму рідному селі. Я дякую щиро тим, хто допомагає у створенні цього свята. Це перш за все наші односельчани. Це робить весь колектив. Це ті люди, які працюють в цьому рідному селі. І вони роблять це все свято для всіх наших гостей. Ну, перш за все, я, мабуть, скажу для себе, правильно? Тому що свято – це наше. Якщо гостям добре, нам ще добріше. Я дуже хочу подякувати Сергію Івановичу Рудиці, який вкладає в наше рідне село свою душу, свій час, своє здоров'я. Щиро вдячний садівникам Сергію Ніколаєвичу, запорожець Олександр, який, ви бачите, які погодні умови, але вони все-таки зуміли, підготовили на сьогодні, принесли небагато, але все-таки зібрали суниці, тому що це пов'язано, ну, все-таки з погодними умовами. Я вдячний, тільки що дякували Тетяну Тихоновну. Чесно кажучи, це один із, одної з товариств, яке працює на нашій території. Вона завжди відгукується, вона завжди, ну, з нами солідарна в тих задачах, що ми хочемо, ставимо, тому їм щиро вдячні. Ще раз хочу подякувати нашій Попільській громаді. Я щиро вдячний всім організаторам, артистам, які сьогодні тут працюють. Хорошого вам свята! Всіх закоханих в українську пісню чекала яскрава, насичена концертна програма, яку дарували учасники художньої самодіяльності Попільської сільської ради. Бою коня і піду блукати на маня. Розкладу вогонь, напою коня і піду блукати на маня. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла. Без її очей я й сам не свій. Пропадаю від конюхи. Свято дуже гарне, всім дуже подобається. Всім категоріям населення є де відпочити, є що подивитися. Робимо гарну справу для людей, заради людей. Адже люди повинні не тільки працювати, а й гарно відпочивати. Ми повинні продовжувати ці традиції. Тим паче, що ці традиції започатковані в наших населених пунктах. В населеному пункті Малий Самбір, який входить до Попільської сільської ради. Так що як ми можемо порушити ці традиції?
традиції. Ми їх зобов'язані підтримувати, продовжувати і робити ще краще, чим було. Організаторам тільки велика подяка, шана за те, що зробили таке гарне свято не тільки для малосамбірців, для Попівської сільської ради, а для всієї Конотопщини, да, можна сказати, в цілому для всієї України, тому що в футбольних змаганнях сьогодні приймають участь команди з різних куточків нашої ненької України. Це вже дуже приємно, знаєте, це супер, що їдуть на це свято люди з других регіонів нашої держави. Сподіваюся, що ця географія буде з кожним роком тільки розширюватись, і ми доведемо до того, що з усіх куточків нашої країни в червні місяці в Малому Самборі будуть представники на святі Ягоди Суниці. На гостей свята очікувало безліч цікавих локацій, різноманітних конкурсів, головним серед яких став конкурс «Панночка Ягідка 2021». Серце моє, це моя Україна. Душу свою віддаю я тобі, прославляти тебе буду знову і знову, нехай заздрять мені вороги. Для найменших відвідувачів фестивалю було організовано цікаве і насичене дозвілля. Дітлахи залюбки каталися на міні-вагончиках, стрибали на батутах та занурились у справжню магію захоплюючого шоу мильних бульбашок. Любителі ретро-автомобілів мали можливість доторкнутися до автомобілів минулого та сфотографуватися. Працювали локації, малюнки на стіні, кольори дитинства, мистецька галявина «Намалюй мені», сучасна майстерня. На спортивних майданчиках проходили футбольні баталії між командами з Чернігова, Сум, Конотопа, Кам'янське. В волейбольних змаганнях брали участь команди з Попівської, Добов'язівської та Буринської громад. До привітального слова запрошується Попівський сільський голова Анатолій Бечук. Завдячуючи нашому керівнику господарства, депутату сільської ради В'ячеславу Фільову, ми з року в рік збираємося все більшим і більшим колом, все більше і більше людей, бажаючих прийняти участь в змаганнях, прийти просто відпочити. Дуже приємно, що сьогодні приїхали до нас футбольні команди із різних регіонів. На слідуючий рік, думаю, ще більше буде. Так що гарно всім відпочити. Від товариства «Біолат» дозвольте вручити кожній команді ріг достатку як символ щастя, удачі та матеріального благополуччя. Капітани команд, зробіть, будь ласка, два кроки вперед і отримайте на згадку подарунки. Году мы приехали, потому что это традиционный турнир у нас, как ветеранский, так и детский. И приехали популяризировать футбол в Сумской области, чтобы видно было, что есть подрастающее поколение, есть люди, которые отыграли уже много лет и профессиональный футбол, и в любительский. Поэтому это праздник не только клубники, но и футбола. Люди приехали из Днепродзержинска, это еще дальше, чем Днепр. 1000 километров практически, им, чтобы добраться сюда. Специально приехали на это свято, да? Ну, конечно, потому что это действительно свято, и действительно здесь не только же футбол, здесь еще и общение
з людьми, спілкування між собою. Поринути в атмосферу української народності можна було в історико-етнографічному музеї. Кожен присутній зміг сфотографуватися на згадку у тематичній фотозоні. Бажаючи мали можливість поласувати пирогом з полуниці. Я дуже вражений організацією. Хотів би подякувати сільському голові, депутатському корпусу Попівської сільської ради, усім причетним, меценатам, учасникам, всім-всім-всім, засновникам, організаторам, хто заснував це добре, гарне свято. Ми повинні свої традиції завжди берегти. Приємно шокований. Весь день працювали торгівельні майданчики, де можна було придбати товари різного вжитку. У літньому ресторані «Яблуневий сад» бажаючі мали можливість скуштувати різноманітні українські страви з ягодою суницею та придбати саму солодку, смачну як мед, полуницю. Ми хочемо, як завжди, зустрічати людей, щоб кожному, кожен міг себе знайти на цьому прекрасному, чудовому святі. З маленьких, більшеньких, старшеньких, хто поїсти, хто випить, хто в спорт, хто концерт подивиться. Свято так і під девізом працює весь час. Кожному себе знайти на цьому святі. Ягода є, бо з ягоди свято не буває. Ми жі отако лілеяли, піднімали для того, щоб хоча б корзиночки якісь були, ягід було. Так, да, погода помішала і дуже. І ви розумієте, що воно ще весна затяжна, і ягоди тільки-тільки починаючи. Ну, а погодні умови для того, щоб були вони якісні, ви бачите самі які. Ну, не це головне. Ну, головне настрій, ягодка, віно, солодкі, концерт прекрасний, чудова пісня, красиві змагання, радіти за наших діточок, що вони ростуть такі красиві, веселі, здорові. Це основне. Головне во всьому досяганні всіх результатів – це бажання. Коли мене питають, чого ти це все робиш, я покажу просто. Я тут живу і я задоволений, що на території, де я родився, де я вчився, де я виріс, люди отримують насолоду, отримують свято. Сьогодні найкращий подарунок дітям – це отой будиночок, це та роздівалочка з душевими туалетиками, з водичкою спить, з усім там є. Сьогодні перший раз там будуть роздягатися люди. Це подарунок фірми «Обрія» Даші, яка тут живе. Сама маленька фірма, до речі, на цій території, да? Але вона сама активна. Чого? Ну, тому що я тут живу. Ще в цьому участь приймає «Біолатна» Тетяна Тихона. Ну, це без неї співпрацює. Хорошого вам свята, хорошого настрою. Навіть погода цього дня святкувала, даруючи тепле сонячне проміння і легенький літній вітерець. Такі свята є неабияким відпочинком для наших людей. Вони зближають і роблять нас добрішими.